Командою Криммедіа в соцмережах було виявлено відео українського стендапера, який, на нашу думку, закликає вбивати мусульман або виправдовує їх вбивство. Ця війна – це просто нонсенс. Я не знаю, як так сталося, що одні православні вбивають інших православних, коли в світі ще так багато мусульман. Проаналізувавши цю публікацію, ми вважаємо, що це є порушенням статті 161 Кримінального кодексу України. Порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, релігійної належності та релігійних переконань. Редакція Криммедіа звернулася до Головного управління Національної поліції в місті Київ з вимогою розглянути цю ситуацію. За перебігом подій слідкуйте в наших соцмережах. Я не кажу, що треба вбивати мусульман. Я адекватна людина. Я розумію, що це зараз не на часі. Але і тим паче цим вже займаються іудеї, але тим не менш.